У Рівному дівчина скоїла аварію. Спочатку врізалася у маршрутку, а потім у паркан. Це сталося вчора ввечері на вулиці Макарова. 21-річна водійка була без прав і не заперечувала, що вживала спиртне. Це буває. Як буває? Це буває. У вас немає прав? Нема. Я навіть на них ніколи не здавала. А чого ви сіли? Таке буває в житті. А ви розумієте, що ви могли когось вбити? Так. Да. Я сказала, якщо я винувата, ну, питань нема, пишіться на мене. Якщо я винувата, так, да, я не сходу. А ви вживали все сьогодні алкоголь? Так. Да. Маю за що? У мене позавчора було мама день рождення, вчора в мене родився хрещених. Маю право за що? На місце події прибула поліція. Виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надала переваги в русі маршрутному таксі «Богдан» під керуванням водія, який рухався по головній дорозі. Здійснила зіткнення, від чого водійка автомобіля «Рено Кенго» втратила керування і врізалась та пошкодила огорожу. Наслідок ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження. При спілкуванні з водійкою патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Їй запропонували пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки. Я згодна. Ви з результатами? Да. Свідки чули? Водій згідно з результатом, який проведений на місці. Дуєш, як шарик надуваєш? Довго дуєш. Дуєш секунди 3-4, поки апарат працює. Почули? Дуй. Стоп. Скільки? 1,57. Слухи, зверніть, будь ласка, увагу. 1,57 говорить про те, що водій знаходиться зараз в стані алкогольного сп'яніння. Покататися містом за кермом свого авто їй дозволив знайомий. Оскільки постраждалих у аварії немає, рівнянку не затримували. На неї склали протоколи за статтею 124, статтею 130 частиною 1 і винесли постанову за статтею 126 частиною 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто за скоєння ДТП, за керування в стані сп'яніння і за те, що керували без посвідчення водія.